вытянутых руках, указательным пальцем, незначительным усилием прижимаешь на вытянутых руках по нижнему срезу. Заняття зі спеціалістами-вибухотехніками в самому Розпілі. Саме час для практичної роботи. На полигоне работает 4 учебных группы. Отрабатываются разные способы подрывов. Это электрический способ, огневой способ, подрыв зарядом малой мощности и разрушение гидродинамической пушкой. Рівень терористичної загрози в Україні у зв'язку з воєнними діями Росії останніх років та анексією Криму підвищився на декілька рівнів. У зв'язку з цим було вирішено збільшити кількість вибухотехніки в країні. Після основних навчання в різних регіонах вони проходитимуть курси із підвищення рівня кваліфікації на базі Одеського університету. На сьогодні у нас навчається 30 спеціалістів. Ми проводимо курси з 12 по 24 грудня. Це єдиний центр в Україні на сьогоднішній день. Ми плануємо розвивати його в подальшому. Ми також плануємо звернутися до Міністерства внутрішніх справ, щоб на цій території, де ми зараз знаходимося, розбудувати спільний полігон, де ми навчали спеціалістів з усієї держави. Такі навчання на першому етапі проходитимуть впродовж півроку, а потім на постійній основі на базі майбутнього центру вибухотехніків. Івана Дерев'янко, Роман Прийомих, «Факти».